З третього поверху вниз на руківку націлений ляпнув плювок. Ніч така, господи, видно, хоч голки збираючи приців по під'їздах, де вчора десь вечір гігикали, одне одного штрикали, скільки хлопів і дівок. Та я не в претензії, я ж розумію, що це таке, коли вена хочеться їсти. Звершись ліктем на литке від вина під віконня, я витхну у ніч. По самі вуха замурзані в місячним сяйвом світло. Пузати розкорблені травми, повінця наповнені скрипом ширинок і хрустом спідниць. Від заборонених тем червоніє обличчя, і мозок пухне від думок заборонених. Та що ж не лутися мною, сади, от таке воно буває весною. Дівки, кожен давно вже досить бути дівками, ідуть по місту майже правильним строєм, здаються майже без бою з руками, з ногами. Радуй з ними, що знаєш, бо іще трохи їх в руках не втримаєш. От у свою сексуальну агресію, і звідки мені взялась та сесія? Сесія! А там за містом, мабуть, від пісень солов'їних вже пухнуть гаї. Та я якось вирватись, може, десь там і знайду оте своє колишнє реберце. Четвертий рік вже у місті гримить, як трамвай по вузькій колії. Четвертий рік полірую бруківку підошвами, долоні вітання, кохання і серце. На привокзальній всього за півсотні на місяць знімаю куток з польським старезним диваном, мабуть, ветераном. Хропіння, дрочіння, кохання, кальовий диваник, тільки стерва хазяйка не дозволяє водити дівок, бо в неї бач астма, у них бач парфум. Ну а у мене від того в усіх розуміннях не спання. Наприклад, те, від чого родяться діти, катастрофічно подешевшали квіти, бо їх усюди ніде погляду впасти. Мабуть, так і придеться вийти у міста, свої інстинкти, як овечок, попасти. Ось на себе не лізать, як на місто. Розрив гроші татові, мамині, і звідки мені впалити екзамени? А мені? Та-ра-ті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 -